Завдяки новенькій техніці, придбаній містом в лізинг, підготувати місце для встановлення нових опор – справа кількох хвилин. Буквально минулого тижня ми були свідками її тестування. А вже сьогодні по вулиці Прокоф'єва, колишній Леніна, та по вулиці Шмідта повним ходом йдуть роботи з встановлення нових опор замість аварійних і прокладання електромереж. На цій вулиці планово міняємо около 500 метрів самонесущого ізолірованого провода, монтуємо. Это позволит более качественно освещать улицу Шмидта. Ну а по Прокофьева по плану у нас замена 100 опор, из них 30 уже смонтировано. Ну, ведутся подготовительные работы для замены воздушной линии. Треба зазначити, що саме заміна аварійних опор електромереж, а також встановлення новеньких світлоточок – це постійна і планова робота, яка є одним із пріоритетних напрямків діяльності управління міського господарства. І за останні два роки комунальному підприємству вдалося значно покращити ситуацію в цьому напрямку. Пріоритетним напрямком участок горсвіт управління міського господарства ставить іменно заміну аварійних опор. Но наряду с этим направлением у нас также большая работа по замене воздушных линий, износ которых составляет более 90%, по ремонту ИП, и также ведутся большие работы по техническому обслуживанию наружного освещения. За 6 месяцев 2018 года мы почти уже 20 километров заменили воздушные линии, изношенные воздушные линии на новые. Мы оголенные провода снимаем и навешиваем самонесущий изолированный провод. В зависимости от улицы, там 2 на 16 или 4 на 16. С начала года мы заменили 400 светильников. Это морально устаревших светильников, и установили современные светильники с лампочками, LED-лампочками, которые более эффективнее, чем люминесцентные, ну и, понятно, более энергоэффективные, чем лампы накаливания. По городу с начала года мы заменили порядка 2000 уже лампочек, LED-лампочек, и установили современных светильников 40 штук именно самих современных светильников. Також проводится ремонт виконавчих пунктів, яких у місті нараховується майже 40. Мы убираем старое оборудование, плавки и предохранители, все, устанавливаем автоматические выключатели и полностью меняем пусковую аппаратуру. Устанавливаем новые замки, ну, чтобы у нас бесперебойно работало освещение. Это комфорт жителей нашего города. Мы к этому стремимся. Паралельно із плановими проводяться й роботи за програмою «200-200-200», яка діє в Покровську впродовж 3 років і спрямована на підтримку ініціатив городян з благоустрою міста. Большу роботу ведемо по програмі 200-200, яку ініціював Руслан Валерійович Трибушкін, міський голова, при активній підтримці депутатського корпусу і населення. Буде продовжена робота по этой программе, по участку горсвет будут заменены аварийные опоры по всем округам депутатов, увеличены светоточки, заменены аварийные светильники и установлены более современные лампы. У нас будет произведена установка 111 опор. 56 – это замена аварийных опор, и 55 – это установка дополнительных опор, точек освещения, соответственно. 75 новых точек освещения, которые будут сделаны и по частному сектору, и по госсектору. Порядка 4 километров – это монтаж новых линий, воздушных линий наружного освещения. Также это уже есть график выполнения данных вид работ. По графику мы планируем закончить уже до конца сентября месяца. По программе 200-200 работы будут полностью выполнены. Питання зовнішнього освітлення міста дуже турбує мешканців. Про це свідчить і кількість звернень до депутатів Покровської міської ради з проханням покращити ситуацію в цьому напрямку. Благодаря как раз поддержке городского главы, благодаря инициированной программе 200-200-200, у нас, у депутатов, на местах появилась возможность убрать аварийные опоры как таковые. И благодаря закупке техники, сейчас взятой нами в лизинг, у нас есть возможность с
срочном порядке міняти опори, ставити світильники на свої ж опори. При цьому не залишаються без уваги й заявки жителів міста, що надходять на телефонну лінію контакт-центру, яка діє при міській раді. Дуже багато заявок поступає. З початку року іменно по наружному освітленню поступило около 400 заявок. Всі заявки виконуються вовремя, згідно графіків. Треба зазначити, що такі позитивні зміни не залишилися поза увагою городян. Везде стоять фонарі, красиво стало в місті, нічого не скажеш, краще намного. Вулиці стали більше освітлені на мікрорайоні і в цьому краю. Все добре. Світлее, красивее намного. Ну, наш проспект взагалі найкрасивіший в місті. Живу на Діносі, у нас там добре, освітлено, всі тротуари нормально. Хорошо. Ну, в городі теж освітлення хороше, бували вечір. В свою чергу керівник підприємства зазначив, нова техніка, яку місто придбало у лізинг, яка нещодавно поповнила автомобільний парк управління, дуже необхідна і доречна, адже вона дозволяє пришвидшити всі роботи. До того ж, всі заплановані обсяги робіт виконуватимуться виключно співробітниками управління міського господарства, без залучення підрядних організацій.